12 людей загинуло, з них половина через отруєння чадним газом. Такі дані ДСНС щодо пожеж від початку року. Під особливим контролем рятувальників – багатодітні родини, люди літнього віку та переселенці. До тих, у кого раніше виявили порушення, приходять із повторними візитами. Я зараз отак зроблю. Пані Галина припрошує гостей одразу в дім до печі. Тепер вона ледь не зразкова. Щоправда, господиня ще планує доладнати грубу після попереднього візиту рятувальників. Вони побілили оці оди, показали мене по телевізору. Так я думаю, Боже, яка страшна. Я знала, що мені треба забілити, бо красити вже не буду, буде краска горіти. Цього разу до пенсіонерки завітали і представники Червоного Хреста. В рамках благодійної програми вони за необхідності забезпечують соціально незахищені верстви населення металевими печами, вогнегасниками і датчиками диму. Таким подарунком пані Галина радіє і одразу хизується засвоєними знаннями про пожежну безпеку. Сажу обов'язково, сажу, о боже мой, сажу, да. Ну, попіл вибираю там. Железячка там прибита, да. Нічого не ставлю. Ну, в мене там нема що ставити біля груби лишнього, щоб не мішало, не мішало. У мене навіть там тряпка мокра завжди лежить. Да. А це вже подвір'я багатодітної матері Анни Доценко. Зауваження рятувальників про правильне обслуговування печі жінка теж врахувала. Як часто обслуговуєте? Трусите сажу, замазуєте тріщини? Кожен тиждень, щоб тепло було в хаті і готувати їсти. Обов'язково трусити сажу, не тримати поряд із піччю легкозаймистих матеріалів і речовин, а ще мати металевий лист перед грубою. Це елементарні правила, які можуть врятувати життя. А нехтування ними призводить до фатальних наслідків, констатують рятувальники. З початку року в Черкаській області виникло 122 пожежі, в результаті яких 9 осіб загинуло і 10 травмовано. І от, власне, щоб зменшити кількість виникнення пожеж і травмування, і загибелі людей на них, ми влаштовуємо чи не щотижня профілактичні рейди, саме пожежна безпека у зимовий період. За час підготовки матеріалу шокуючі дані щодо цьогорічних пожеж збільшились. Додалося ще 3 пожежі та 3 загиблих. Ірина Васюра, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».